На Сумщині розстріляли автомобіль охоронця нафтопроводів. Нападники випустили в авто 23 кулі, попередньо з автомата. У цей час власник автівки сидів у салоні і дивом вцілів. З кульовими пораненнями ніг, рук та тулуба чоловіка нині у лікарні. Розглядають кілька версій нападу, головна – професійна діяльність. На місці розстрілу – закривавлена та зім'ята трава. Увесь день тут працюють слідчі та експерти-криміналісти. Пошук гільз і куль на місці пригоди. Знайшли 23 гільзи. Усі вони влучили в автівку. Більшість прошили метал наскрізь і застрягли у тілі провідного фахівця охоронної компанії, що сидів за кермом. 43-річний чоловік у вкрай важкому стані в реанімації. Велика крововтрата і травми дуже тяжкі. Вкрай тяжкому стані. У хворого множинні ушкодження кінцівок та тулуба. Йому виконано оперативні втручання. Усе сталося близько 7-ї вечора у селі Герасимівка, де мешкає керівник охоронної компанії. До нього додому саме приїхали його заступник та фахівець безпеки. Разом збиралися рушити у справах. Автівка стояла ось на цьому місці, якраз під будинком керівника охоронної компанії. Сам він сісти в салон не встиг. Усередині авто перебував лише його підлеглий. Як тільки-но чоловік завів авто, щоб прогріти, як пролунала автоматна черга. Ми якраз були в приміщенні, коли почули постріли. Ну, зразу не поняли, бо такий, типу, як один звук. Вибігли на звуки пострілів і побачили закривавленого колегу, що лежав біля машини. Шок був, нога переломана була, він сам, ну, але в шокі, видно, виліз з машини. Коли ми підбігли, почали надавати йому першу медичну допомогу. На місці пораненого колеги тієї миті міг опинитися хто завгодно, припускає керівник охоронної фірми. Це доля секунди пройшла, коли теж виходив ще один колега. Найпевніше, нападники чатували за рогом. Про це, зокрема, свідчить напрямок влучання куль у бетонний паркан навпроти. Хто саме був мішенню, правоохоронці не можуть сказати. Адже у темряві стрілець не міг точно бачити, хто сідає в авто. Закінчений замах на умисне вбивство декількох осіб вчинено з особливою жорстокістю. Фактично напад міг бути як на потерпілого, так і на тих осіб, яких потерпілий очікував, які знаходились у будинку. Можливо, особа, яка вчиняла напад, зробила цей напад передчасно. Тобто ці всі версії розглядаються. Із професійною діяльністю пов'язують розстріл і прокурори, і працівники охоронної фірми. Її східна філія охороняє об'єкти «Укрнафти» відразу в 5 областях – Сумській, Полтавській, Чернігівській, Харківській та Дніпропетровській. Останніми роками на співробітників фірми не раз нападали, погрожували, стріляли. У 2014 році в нас була обстріляна мобільна група. Були вибухи. В цьому році було виявлено втручання прослуховуючи апаратури в наші автомобілі, негласне, встановлене. Ким, де, правоохоронні органи до цього часу не дали відповідь. Це спланований напад, у нас немає жодного сумніву. Скільки було нападників цього разу і чи бачив їх потерпілий, поки невідомо. Але слідчі з ним уже поспілкувалися. Щойно чоловік прийшов до тями після операції. Під реанімаційним відділенням виставили охорону. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Дмитро Святненко, Андрій Романюк, Спецкор 2.